Симоні в дитсаду веселе свято, хороше, добре, сонячне, весняне. Сьогодні діти хочуть привітати свою рідненьку, найдорожчу маму. Такий щасливий день, чому так весело усі? Софійка, святкують. Святкують. Діти. Діти. Мами. Мами. День. День. Садочку і на всі дні. Дочку, на всі дні. Гарно, голосно. Ангеліна, голосно. Свято все веселе. Свято все веселе. Свято все велике. Бо це свято насе всіх духеньких мам. Міша, з днем. З днем. Голосно. З днем. Сонячно. А усіх вітаю. Років-рочиш. Жити її бажаємо. Софія, голосно, мамо. Мамо. Мамо моя. Найміліша. Ти найміліша. Мамо моя. Ти моє сонечко. Жіночка ясна, радість моя. Ангелінка, слухай голос. Нашу пісеньку матусю любим. Буде здорова, буде щаслива. Oh,
своєму керівнику святкували свято. Десятку дощ перевчиляють, де ви з нами танок. Обігали, пусяму замку. Yeah.
Свято мамі, сонце сяє, всі квітки розцвітають. Чоні. Красуня. Чи вина і де вишня, поспіваємо белосну, белосну і снарець когось вісну. Молодці. Встали. Маленькі, здоровенькі.